Сезон у розпалі, нехай він буде безпечним. Водіїв легкого двохколісного механічного транспорту, мопедів та скутерів традиційно вважають джерелом підвищеної небезпеки на вулицях та дорогах. За кермом зазвичай підлітки, і вони нерідко ігнорують елементарні правила дорожнього руху. До того ж, хизуються ризикованістю та крутістю. Такі екстремальні розваги зазвичай закінчуються трагічно. Дисципліна понад усе, особливо коли це швидкісна траса, і від чиєїсь необережності можуть постраждати інші учасники дорожнього руху. Іван Патлатий – байкер. Він – фанат двоколісника, щоправда, дещо потужнішого, ніж скутер. Іван – володар моторизованої кралечки Ямахи Віраго. Любителів менш потужних мопедів поважає, але застерігає. Стосовно людей, які їздять на скутерах, які їздять там без документів, без захистів, без екіпіровки, без всього, на червоне, на фіолетове, на світлофорах. Ну, можу сказати, що до пори до часу то все відбувається. Тобто ангел-охоронець не завжди може то все переносити адекватно. Автовласники також скаржаться на дорожнє хуліганство молоді на колесах. Кажуть, їздять як хочуть, бо вважають, на власному транспорті можуть легко маневрувати. Утім, що відбувається довкола, не завжди оцінюють вчасно. Микола – універсальний водій. Упевнено себе почуває за кермом скутера та автомобіля. Школота катається на скутерах, не керуючись правилами дорожнього руху, не зважаючи на пішоходів, на водіїв інших транспортних засобів, особливо маршрутні автобуси. І я сам, як водій автомобіля, теж деколи злий на скутеристів, на маленьких. Бо вони не культурні. Лише за півроку в Івано-Франківську трапилося 15 аварій за участі власників моторизованих двоколісників. Один водій загинув. Цифра не остаточна, кажуть УДАІ. Аби застерегти та оберегти недисциплінованих кермувальників, державтоінспектори вкотре вийшли на дороги. У місті триває спецоперація «Скутер». На початку операції працівниками державтоінспекції міста Івано-Франківська виявлено 81 порушення правил дорожнього руху. З них 50 фактів керування в тверезому стані, 6 фактів керування без документів та 3 факти керування без мотошолома. Микола і Андрій запевняють, вони – дисципліновані скутеристи. Щоправда, зізнаються, влітку шолом радше покарання, аніж захист. Голова у такому екіпіруванні перегрівається. У решті випадків культури на дорозі хлопці ретельно дотримуються. Випадків аварійних в мене не траплялось. Бували небезпечні ситуації, але все, слава Богу, обходилось. Мої друзі зазвичай їздять правильно, на швидко, завжди зупиняються на червоне світло, пропускають людей і правильно відносяться до правил дорожнього руху. Вартість захисного шолома від сотні до тисячі гривень. Така розкіш не кожному скутеристові по кишені. Однак спецекіпірування може оберегти здоров'я і навіть врятувати життя. Рятує однозначно. Найдешевший шолом, навіть який коштує 100 гривень, він в будь-якому випадку буде кращим, ніж без шолома. Безпечної дороги та мудрих рішень за кермом. Ірина Тимчишин, Олександр Литвиненко. Новини на Вежі.